Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер і ми продовжуємо. У Польщі через протести фермерів постраждали поліцейські. Тамтешній прем'єр засудив дії протестувальників. Внаслідок протестів фермерів у Варшаві постраждало 13 польських поліцейських. Влада Польщі, як я вже сказала, розкритикувала протестувальників, які вдалися до сили. Як відомо, після протесту фермерів у столиці були госпіталізовані 13 поліцейських. Один із офіцерів отримав серйозне поранення голови. Заступник міністра державного майна Польщі Роберт Кропивницький розкритикував протестувальників, які перейшли до агресії проти поліцейських. З його словами, у польській державі неприпустимо створювати такий бунт навіть в ім'я слушних вимог. Як він повідомив, у нього склалося враження, що до фермерів, які прийшли висловити свою думку, приєдналися бойовики, які вирішили влаштувати великий бунт у центрі Варшави. На думку польського чиновника, правоохоронці діяли правильно, коли розганяли протестувальників газом. Лише при цьому він додав, що не всі фермери вдавалися до сили, а лише кілька десятків учасників акції. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, як я вже казала, також різко засудив сутички між протестувальниками та поліцією. За його словами, він не буде спілкуватися із хуліганами, а буде говорити тільки з фермерами, каже прем'єр Польщі. За його словами, ті, хто порушили закон під час акції і спричинили такі дії, як, власне, наприклад, важко поранений поліцейський, будуть притягнуті до юридичної відповідальності. Ну і Туск заявив, що ставиться до них як не до демонстрантів, власне, аграрів, а як до людей, які порушили закон. Глава польського уряду також додав, що він продовжить діалог із незадоволеними фермерами. Також Туск заявив, що звернувся до єврокомісара із питань сільського господарства Януша Войцеховського щодо вирішення проблеми. Я нагадаю, що якраз Войцеховський анонсував нові законодавчі пропозиції, щоб задовільнити потреби протестуючих фермерів у Європейському Союзі. За словами Войцеховського, вже наступного тижня Єврокомісія представить нові законодавчі пропозиції. Буде запропоновано дуже велике зменшення навантаження для фермерів, анонсував він. Як пояснив єврокомісар, цього року ЄС не вимагатиме штрафних санкцій від фермерів, які не дотримуються екологічних або кліматичних стандартів. Я нагадаю, що це основна із причин, яка суттєво здорожчує власне виробництво фактично сільгоспродукції для фермерів. Ну і до кінця бюджетного періоду, тобто з 25 до 27-го року, за словами єврокомісара, будуть внесені зміни, які пом'якшать вимоги європейського зеленого курсу. За словами Войцеховського, це буде пакет рішень, які повинні зняти всі побоювання фермерів не стільки щодо зеленого курсу, скільки щодо його елементів, які є в спільній аграрній політиці Євросоюзу. Ну, за словами Войцеховського, також серед поступок буде і відмова від обов'язкового залучення, власне, 4% земель. Також фермери можуть і надалі залишати землю під паром. В Єврокомісії обіцяють знайти рішення для пом'якшення суворості і так само зобов'язання використовувати озимий покрив. Зазначається, що кожна країна Європейського Союзу зможе сама обирати період для сівозміни. Крім того, фермерські господарства до 10 гектарів не будуть перевіряти на відповідність екологічним вимогам. Тобто для фактично малих аграріїв ще більше поступок і пом'якшень буде. Ну і я зазначаю, що саме такі, власне, господарства складають у Польщі 75% від усіх сільгосгосподарств. Мова йде про господарства до 10 гектарів. А Войцеховський тим часом запропонував також розширити державну допомогу фермерів, мається на увазі допомога у зв'язку із війною в Україні. Тож бачимо, що дійсно всередині Європейського Союзу все ж таки враховують вимоги протестувальників. І сподіваємося, що це так само посприяє, власне, зменшенню напруги, в тому числі між польською і українською стороною, адже на кордоні з Польщею все ще триває блокада. В черзі станом на сьогодні залишаються 2300 вантажівок. У нашій державній прикордонній службі назвали найбільш важкі напрямки.
Отже, в черзі на кордоні України та Польщі на ранок четверга знаходяться 2300 вантажівок. Надважка ситуація із рухом на трьох із шести заблокованих пунктах пропуску. Це Краківець, Ягодин та Шегині. Повідомляє про таке речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, сукупно на всіх шести напрямках, де польські фермери продовжують блокувати або ж ускладнювати рух для проїзду вантажівок, залишається майже 2300 машин. Найбільше це навпроти пункту Краківець і Ягодин. Демченко також зазначив, що польські фермери продовжують взагалі блокувати рух для вантажівок по напрямку виїзду з України і в'їзд у Польщу. Йдеться про напрямок пункту пропуску Ягодин. Також невеликі показники на цьому напрямку в зворотньому, власне, в бік України. За минулу добу всього 50 вантажівок змогли перетнути кордон. Ну і на, власне, пропускному пункті Шегині, за словами Демченка, також досить складна ситуація. Зокрема, якщо з п'ятниці по понеділок протестувальники взагалі блокували рух для вантажних транспортних засобів в обох напрямках, то з понеділка хоч і пропускають, але дуже мізерну кількість вантажних транспортних засобів. Наприклад, за минулу добу на в'їзд в Україну через цей пункт пропуску прослідувало лише 20 вантажівок, а в бік Польщі лише 3 взагалі вантажівки, які прийняла суміжна сторона. Ось така ситуація. Я нагадаю, що від 9 лютого польські фермери заблокували 3 пункти пропуску на кордоні з Україною. Було ускладнено рух вантажівок та поїздів начебто. Відбувались так само і сутички, і безпосередньо от інциденти із висипанням українського зерна, які, зрозуміло, шалено обурили багатьох українців, ну і так само з цього приводу реагувала і українська влада. Нагадаю, що в Польщі, зокрема, розслідують ці випадки і тим протестувальникам, а правильніше буде сказати, власне, провокаторам, які вчинялися до подібних незаконних дій, власне, вони постануть перед судом. Про це вже раніше повідомляв прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зазначу, що, як би там не було, польські фермери повідомили 5 березня напередодні, що продовжать протести на кордоні з Україною до 30 квітня. Тому ситуація продовжує залишатися складною, але будемо сподіватися, що такі рішення, про які я напередодні говорила, зокрема з боку Європейської комісії, щодо, власне, пом'якшення вимог для польських і не тільки польських фермерів, будуть сприяти якраз і деблокаді, в тому числі нашого кордону. Говорячи про Польщу, до речі, там побував спецпосланець Китаю, і говорив він із дипломатами про Україну. Зокрема, про таке повідомляють у Міністерстві закордонних справ Польщі. Спецпредставник Китаю Лі Хуей продовжив турне та побував в Варшаві. Він обговорив Україну з польськими дипломатами. Посланець Китаю зустрівся із заступником, зокрема, міністра закордонних справ Польщі Владиславом Бартошевським. Як зазначає тамтешнє МЗС, польська сторона наголосила, що війна Росії проти України становить пряму загрозу регіональній та глобальній безпеці. Заступник міністра зазначив, що підтримка жертв нападу є не лише правом, а й обов'язком усіх членів міжнародного співтовариства, зокрема постійних членів Ради безпеки ООН. Польська сторона закликала також Китай не надавати жодної політичної, економічної та військової підтримки Росії як агресору. Ну і Польща засудила також загрозу застосування ядерної зброї з боку Росії та мілітаризацію, перепрошую, Запорізької атомної електростанції російськими військами. Крім того, Бартошевський підкреслив негативний вплив Росії на продовольчу безпеку країн, що розвиваються. Ну, а китайський дипломат зазначив, що Китай не є стороною конфлікту, він підкреслив готовність Пекіна підтримувати досягнення консенсусу між сторонами цього, як він сказав, конфлікту, та оголосив про намір Китаю продовжувати консультації з міжнародними партнерами. Я нагадаю, раніше стало відомо, що спецпредставник Китаю Лі Хуей відвідає Україну, Польщу, Німеччину, Францію та Росію. Його турне розпочалося 2 березня. Китайський дипломат вже побував у Росії, а також відвідав Брюссель. Лі Хуей обговорив війну Росії проти України, називаючи її українською кризою. Ну і на тлі турне спецпредставника очільника МЗС Китаю, власне, там заявили, що Пекін підтримує проведення мирної конференції щодо України. І, власне, така заява
прозвучала сьогодні, знову ж таки, вже безпосередньо від китайського МЗС. Китай виступає за проведення міжнародної мирної конференції, яку свого часу визнають, мовляв, і Росія, і Україна, заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І. За його словами, конференція має забезпечити участь усіх сторін і чесне обговорення всіх мирних планів. Він зазначив, що зусилля Китаю спрямовані на те, аби прокласти шлях до припинення конфлікту і почати мирні переговори. Також Лі Хуей наголосив, що минулий досвід показує, що конфлікт, знову ж таки, як він називає війну Росії проти України, якщо затягується, то має тенденцію до погіршення та ескалації, аж до немислимих для зацікавлених сторін масштабів. Ну і за словами Ван І, помилкові уявлення і прорахунки будуть накопичуватися і можуть призвести до ще більшої кризи, якщо мирні переговори не відбудуться. Послухаємо детальніше. Усі конфлікти мають закінчуватися за столом переговорів. Чим раніше почнуться переговори, тим швидше настане мир. Ми сприяли мирним переговорам. Наш президент говорив з усіма світовими лідерами, включно з лідерами Росії та України, і у нас є спеціальний представник, який вирушив у регіон для посередництва. Усі наші зусилля спрямовані на досягнення однієї мети – прокласти шлях до припинення конфлікту і початку мирних переговорів. Ван І зазначив, що мета Китаю, власне, залишається об'єктивною, неупередженою, і, як він сказав, Китай займав нібито завжди саме таку позицію щодо війни Росії проти України, а мета Пекіну – ніщо інше, як зупинити, знову ж таки, конфлікт, як він називає війну Росії проти України. Детальніше про це і не тільки будемо далі говорити. До нас в ефірі приєднується Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю, доброго вечора. Добрий вечір, мої вітання. Отже, як ви оцінюєте таке дипломатичне турне, який влаштував спецпредставник Китаю Лі Хуей, планується, точніше, що в рамках цього візиту, цього турне будуть відвідані безпосередньо Україна, а також Польща, яку ми вже сьогодні побачили, там, точніше, ми побачили спецпредставника Китаю, Німеччина, Франція і Росія. На ваш погляд, чи дійсно ми зараз знаходимося в тій фазі війни, коли такі зусилля з боку Китаю можуть щось змінити? Ну, дійсно, ми бачимо, що Китайська Народна Республіка знову активізувала свою дипломатію для того, щоб, власне, прозондувати європейський ґрунт, чи дійсно зараз європейські політики, і враховуючи і представників України, готові до якихось перемовин, чи в пошуках тієї формули, яка би задовільнила усі сторони. Але тут варто зазначити, що фактично Китай, уже попри те, що вже 2 роки, як триває повномасштабна російська агресія, він сам ще не визначився щодо цього конфлікту, щодо російсько-української війни, нерідко досі називаючи це кризою. Також він не засудив належним чином агресію Російської Федерації, обмежуючись лише такими оптичними заявами, що нібито сторони мають самі вирішити, як завершити конфлікт, яким чином і коли. Ну і, власне, він намагається далі дистанціюватися і водночас грати роль такого собі миротворця, який нібито хоче, щоб тут запанував мир і все було гаразд. Але тут варто розуміти, що Китай веде дуже тонку гру і, власне, ми бачили протягом усіх цих двох років, якщо, наприклад, дійсно на початку Пекін намагався дистанціюватися і взагалі не підтримував жодну зі сторін, то останнім часом все більше і більше є інформації про те, що Китай допомагає Росії з надання тих компонентів, які їй не вистачає через західні санкції. Зокрема, він надає товари подвійного призначення, які можна використовувати в озброєнні. Також ми чудово розуміємо, що Китайська Народна Республіка має вплив на північно-корейський режим, а
Північна Корея зараз неабияк допомагає Росії у війні, надаючи і озброєння, і боєприпаси, і тому подібне. Тож, фактично, він намагається нібито показати себе, як я вже зазначив, миротворцем, чи медіатором, чи будь-якою стороною, яка не зацікавлена нібито в конфлікті, але водночас потаємно Китай до Росії допомагає, через що, власне, неодноразово і офіційний Київ, і інші наші партнери, от зокрема з Європейського Союзу, а також Сполучені Штати Америки, заявляли, що потрібно йому вже визначитися, власне, на чиїй він стороні і яку позицію він займає. Україна ж неодноразово закликала Китай долучитися до українського бачення завершення війни, до формули миру Володимира Зеленського і, власне, і далі намагається, власне, щоб Китайська Народна Республіка взяла участь в інавгураційному саміті глобального саміту, інавгураційному скликанні глобального саміту миру, який має відбутися в Швейцарії. Однак, з огляду на ці заяви, ну, наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван Аї, що Китай от нібито підтримує проведення міжнародної мирної конференції, яка б влаштовувала і Україну, і Росію, то можемо зробити припущення, що швидше за все Піднебесна не братиме участь в цьому першому саміті, який би, власне, об'єднував ті країни, які підтримують саме українську формулу миру. І фактично він очікуватиме вже подальшого перебігу подій, як на фронті бойовому, так і на фронті дипломатичному, ну а вже потім, можливо, він і визначиться. Я не виключаю, що, можливо, Китай і візьме участь в якості спостерігача, хоча і це доволі таки сумнівно, тож фактично можемо говорити про те, що швейцарський саміт відбудеться радше без Китаю. А ось наступні, які можуть відбутися, наприклад, в країнах Близького Сходу, не виключається, що і буде за участі Китаю, але знову ж таки, мені здається, що тут може це відбутися лише, якщо там будуть присутні представники Російської Федерації. Ну, власне, такі от погляди, якщо брати, власне, сучасну дипломатичну площину і те, що на ній відбувається. Якщо говорити, власне, про з представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея, то дійсно він відвідує різні країни. Незабаром він має відвідати українську столицю. Цими днями, ну, буквально вчора, він відвідав столицю Польщі Варшаву, де зустрівся заступником міністра закордонних справ Польщі Владиславом Бартошевським. Ну, але, власне, він там зустрів трошечки холодний душ, ну, як для себе, хоча, можливо, він цього і очікував, з огляду на те, що все ж таки Польща всеціло підтримала Україну, називала речі своїми іменами, що це є військова агресія Росії проти незалежної держави, і що таким країнам, які належать до світового співтовариства, такі, ну, зокрема, от Китай, який також входить до Ради безпеки ООН, потрібно стати на бік саме жертв цієї агресії, а не нападника. Ну і, власне, не знаємо, чи наскільки Люхвеєм було почуто польську сторону і з чим він, власне, приїде до України. Знаємо, що він вже був у Москві, тож фактично він має різнополярні точки погляду на цю ситуацію. А можливо, в Києві трошечки він почує, ну, скажімо, вже найбільш реалістичні, і почує, побачить найбільш реалістичні картини того, що відбувається. Хоча і це, знову ж таки, під великим питанням, чи дослухається сама Піднебесна, чи Сі Цзіньпінь зробить належні висновки, і чи не продовжуватиме він надалі допомагати Росії або, скажімо, покривати ті режими, які також надають допомогу Москві в її боротьбі проти України та всього вільного світу. Тож зараз ситуація доволі таки невизначена, незрозумілою є
повній мірі політика Піднебесної, окрім, скажімо, такого балансування і намагання показати, що вони нібито хочуть миру, що вони за те, щоб не було продовження конфлікту. Ну, тут, відповідно, що можуть бути різні причини, зокрема, і економічного характеру, чому Китай зондує цей ґрунт. Але, знову ж таки, поки що сподіватися на якусь таку визначну роль, такого головну її роль, головну роль Китаю, власне, в вирішенні російсько-української війни, і те, що, власне, мир був дійсно справедливим, то поки що не приходиться, але це не означає, що офіційному Києву не потрібно співпрацювати з Пекіном, потрібно, зараз буде зустріч з Лі Хуеєм, про що ми тільки що говорили, можливо, в подальшому також відбудувати це різні перемовини з китайською стороною. Ну, все ж таки намагатися впливати на цю країну, і особливо в контексті глобального саміту миру треба враховувати, що Україна запросила багато країн з так званого глобального півдня, на багато з яких має вплив і Китай. Тож, можливо, якщо там будуть ті держави, на які він має вплив, але вони будуть підтримувати Україну, можливо, це також вплине якось на його позицію. Ну, знову ж таки, подивимося по ситуації, як, власне, відбудеться сам саміт і яка буде реакція Піднебесною, не власне, а вже потім вже виходити з того, що ми маємо, і вже намагатися надалі співпрацювати з Китаєм, але тільки так, щоб він вже прийняв участь у наступних зустрічах, щоб дійсно він міг долучитися до підтримки української формули миру, яка є найбільш адекватною, найбільш відповідає міжнародному праву, та й взагалі логіці жертви війни. Тож Китай, як країна, яка претендує на світове домінування, чи принаймні на один із полюсів сили, повинна все ж таки пристати на українське бачення, враховуючи те, що Україна є жертвою війни. І однозначно тут не можна порівнювати Росію і Україну, тому що Росія враховуючи всі норми міжнародного права і всі заяви, і взагалі логіку речей, вона однозначно є країною-агресором, вона однозначно є країною, яка спонсорує тероризм, вона однозначно є країною, яка порушує світовий порядок. Тож Китайська Народна Республіка, якщо не хоче поповнити когорту таких от диктаторських режимів і країну, яку вже зараз відносять до вісі зла, вона повинна все-таки адекватно реагувати на ситуацію, нормальним чином її оцінювати і все ж таки підтримувати саме нашу державу в протистоянні російській агресії. Не так само ми бачимо, що, зокрема, заяву Міністерства закордонних справ Китаю, там говорять, що якраз в ході візиту до Брюсселю Лі Хуей закликав фактично скасувати включення китайських компаній до санкцій, до останньої хвилі санкцій проти Росії, але натомість у Європейському Союзі закликали Пекін скоротити підтримку російського військово-промислового комплексу. От на ваш погляд, в цьому протистоянні, так би мовити, хто переважить зрештою, і чи дійсно нам варто сподіватися, що Китай може обмежити допомогу Росії? Ну, власне, це я трохи задів це питання, згадавши про економічний фактор. Це також є одним з головних причин, чому він відвідує країни Європи, тому що він хоче, по-перше, зберегти торговельні відносини з Європейським Союзом, а по-друге, не потрапити під санкції, але саме ті компанії, які підозрюються в тому, що вони допомагають Російській Федерації в постачанні, власне, тих чіпів і тих товарів продвійного призначення, про що я говорив. Так, це зараз є один із наріжних каменів в перемовинах між Євросоюзом та Китаєм. Можливо, саме тому він планує запровадити цей тип обмежень проти Піднебесної, щоб, власне, мати вплив на Пекін і все-таки, щоб він обмежив свою допомогу
Росії. Ну, тут, власне, важко сказати. Можливо, це якось і події, але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що Китай досить вміло обходить різні отакі санкції, обмеження, нерідко через такі от підконтрольні режими, зокрема, я сьогодні згадував Північну Корею, і, знову ж таки, продовжує свою справу. Тож, ми бачимо, що неодноразово Китай нібито відступав від тих позицій, але все ж таки з часу він знову брався за ту справу, яку робив раніше. Тож і тут можна припустити, що він на якийсь певний період часу нібито він перестане здійснювати такі от акти помочі Російській Федерації, але я не думаю, що він це зробить в повній мірі і остаточно, а все ж таки шукатиме шляхи, адже все-таки Росія, як би там не бути, вона є партнером Китаю, хоча б навіть якщо не брати якісь економічні чи енергетичні фактори, а радше такі от ідеологічні в контексті протистояння західному світу, і Китай, і Китаю вигідно мати таку державу, яка б власне протидіє західній цивілізації. Ну і, власне, в такому ключі Китай намагається балансувати, і тому ми бачимо, що такі от вояжі, вони також є частиною цієї китайської гри. Ну, наразі поки що така ситуація пов'язана, власне, з фактором Китаю на міжнародній арені. Побачимо, що принесе нам візит Лі Хуея до України. Ну, можливо, там якісь будуть важливі заяви, чи, скажімо, зможемо по якимось таким іншим факторам оцінювати, як надалі буде діяти Китай на глобальній арені, але, на мій погляд, поки що рано говорити про щирість його поглядів на завершення війни, і тим паче, враховуючи, що він ставить знак рівності між Росією та Україною, тож поки що говорити про якусь визначальну і вирішальну роль Китайської Народної Республіки у вирішенні конфлікту не приходиться. Зрештою, як би там не було, але ми пам'ятаємо, як візити до України, особливо перші такі візити, змінювали логіку і там навіть поведінку, так, деяких, в тому числі європейських лідерів і не тільки. От на ваш погляд, чи варто очікувати чогось подібного у випадку, зокрема, спецпредставника Китаю, чи дійсно безпосередньо спілкуючись в Україні з представниками української влади, маючи можливість пересвідчитись в тому, що тут відбувається, яку жорстоку і агресивну війну веде Росія проти України, чи можемо ми пропустити, що от навіть такий емоційний момент, можливо, може змінити трохи позицію Китаю і загалом політику Китаю щодо війни Росії проти України? Ну, я про це теж вже говорив, що дійсно візит може певною мірою вплинути, враховуючи те, що буде більше розказано і показано, що тут відбувається, але ми розуміємо, що китайські дипломати вже не вперше прибувають на територію України і держав-партнерів, і ми бачимо, що, на жаль, досі належним чином не було зроблено ними висновків з цієї ситуації, не було зроблено більш таких чітких і ясних оцінок, і ми пам'ятаємо, що рік тому Китай ще на всіх можливих майданчиках, при всіх можливих зустрічах пропагував своє бачення завершення війни, і воно надто сильно відрізнялося від української формули миру, і досі Китай не пристав до візії офіційного Києва, ба більше, він навіть недоразово зазначав, що потрібно, ну, навіть останнім часом дотримуватися мінських домовленостей. Ну, це якось взагалі дивно для такої країни, як Китай, яка є всеціло проінформована і яка задіяна в багатьох міжнародних процесах, говорити про
той документ, який порушила сама Російська Федерація, і яка сама його не визнає, ну про яке можна, про які мінські домовленості може наразі йти мова. Тобто, ну бачимо такі от досить таки дивні погляди Пекіну на ситуацію. Тож щодо візиту Лі Хуея, ну можливо, це якісь зробить позитивні зрушення, але я поки що би не прогнозував би, що це буде надто, скажімо, сунуто в той бік, який був би вигідний для України. Радше це буде на рівні перемовин, і після чого Лі Хуей донесе інформацію до Сі Цзіньпіня по поверненні до Китаю. І поки що найближчі місяці навряд чи ситуація зміниться. Радше Китай спостерігатиме надалі, як відбуватимуться бойові дії в Україні, і в чию сторону будуть переваги. Ну, а також на реакцію і на допомогу країн Заходу, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу. Також в Китаї неабияк спостерігають за виборами в США. Для них це дуже важливо в контексті прогнозування майбутньої співпраці з цією державою, ну, або можливої конфронтації. Ну, адже для Китаю важливо, власне, після цього всього вирішити свою ситуацію, пов'язану з Тайванем, адже в Пекіні все ж таки вважають, що це питання ще досі є завислим повітря, і яке потрібно вирішити в найбільш короткі строки. Тож вони, власне, і спостерігають за ситуацією, і, власне, після які вже будуть її результати, вони надалі і діятимуть у вирішенні тих чи інших питань. Тож будемо дивитися, будемо аналізувати, як би там не було, візит цей однозначно є важливим, і головне, що все ж таки Китай, він не ізолюється від цієї ситуації, і тим паче він не відгороджується від комунікації з Україною. Тож будь-яку таку можливість потрібно використовувати на 100%, доносити своє бачення, свої позиції, свою правду. Ну, а власне, після того вже дивитися на реакцію цієї країни на як на російсько-українську війну, так і загалом на геополітичну обстановку в світі. Ну і тим часом, от ви задали про Сполучені Штати, ми спостерігаємо за, ну, такою демонстрацією, принаймні, прагнення до більш жорсткої лінії стосовно Китаю з боку США, і це одне з небагатьох питань, яке, напевно, зараз в період такої внутрішньоамериканської кризи все одно об'єднує обидві партії. Напередодні лідери Конгресу якраз представили законопроект, який забороняє, власне, продаж нафти Китаю зі стратегічного резерву. А наскільки це боляче може вдарити по китайській економіці? Я думаю, що можу завдати певно удару по ній, тому що ж таки варто розуміти, що Китайська Народна Республіка неабияк залежить від енергоносіїв. Хоча, знову ж таки, вона може шукати альтернативні шляхи, зокрема і отримання нафти і газу з Російської Федерації чи з країн Близького Сходу. Тому, власне, Китай намагається створити собі додаткові подушки безпеки, і в цьому є така неабияка майстерність під небес. Але, тим не менше, мені здається, тут радше не стільки економічний, як політичний сигнал, що Китай може таким чином опинитися в своєрідній ізоляції. Якщо зараз, можливо, будуть одні обмеження, завтра будуть інші. І в випадку з санкціями проти китайських компаній, про що зараз наголошується в Європейському Союзі, це також є одним із елементів уже західної гри проти Китаю. Тож, фактично, ми бачимо, що відбувається такі собі перестрілки між світовими гравцями, і хто в них переможе, важко спрогнозувати, але зараз усе робиться можливе, що все ж таки Китай, по-перше, не став повноцінним союзником Російської Федерації, а по-друге, все ж таки намагатися перетягнути його, ну, якщо не в повній мірі на свій бік в якості союзника, але в якості тієї держави, яка все-таки підтримуватиме міжнародний порядок, який
який склався після Другої світової війни, про що, до речі, Китай сам неодноразово зазначав і засуджував, наприклад, розповсюдження ядерної зброї. І тут варто також робити на цьому акценти. До речі, згаданий мною візит Лі Хуея до Польщі, там також, власне, представники офіційної Варшави говорили, що потрібно засуджувати Російську Федерацію за те, що вона погрожує застосувати зброю масового знищення. Тобто це також важливий такий інструмент впливу на Пекін. Тож, можливо, і Україна зараз використає цей чи подібний інструментарій для того, щоб донести до Китаю інформацію і вплинути якимось чином на його позицію. Ну і бачимо, що Сполучені Штати також зараз вони задіють власні методи. Ну і таким чином, можливо, об'єднання цих зусиль зможе якось вплинути на Піднебесну і не допустити формування тієї осі зла, про що ми вже говоримо багато місяців. Ну, на сам кінець, трохи зміню тему, але вона так само важлива в контексті російсько-української війни. В МЗС Росії викликали посла США і пригрозили видворенням американських дипломатів. Ми розуміємо, що відносини Сполучених Штатів і Росії і так перебувають в жахливому фактично стані. Але, на ваш погляд, от, на що це може вплинути? Ну, я вже не прогнозую, що ці відносини можуть бути гіршими, ніж вони є. Так, це додатковий сигнал Кремлю, що Росія все більше і більше опиняється в ізоляції. Але, знову ж таки, куди вже можна надалі йти країні, яка фактично перебуває в своїй реальності і робить усе можливе, щоб зашкодити, власне, тому порядку, про який ми тільки що говорили. Тим паче, це важливо, що це було зроблено зараз, коли Росія надалі, скажімо, продовжує свою агресію, і важливо, щоб Сполучені Штати все-таки показували, що вони на стороні України, на стороні вільного світу. Дуже важливо, щоб, скажімо, міжнародна підтримка нашої держави не падала, не зменшувалася, а навпаки зростала, тому що цей рік однозначно буде дуже важливим, про це багато хто говорить, зокрема і українські високопосадовці, і Росія фактично зараз опиняється на межі повного краху, як в економічному, так і політичному сенсах. Тож, власне, і гра з Піднебесною також є одним із елементів того, щоб не дозволити Росії мати додаткові виходи, а ізольовувати її якомога з більшої кількості сторін. І ми бачимо, що зараз фактично Путіну нічого не залишається, як собі ще поринати лише в цю самоізоляцію і фактично мати розірвані зв'язки із зовнішнім світом. Ну, наразі така от ситуація на міжнародній арені. Припускаю, що найближчим часом вона не змінюватиметься, але певні коливання можуть відбутися, і особливо в контексті роботи із Китаєм. Тож ми бачимо цю активізацію. Але те, що поки що це не вплине на перебіг війни в радикальному сенсі, і те, що все ж таки Росія намагатиметься ще досягати хоча б якихось тактичних цілей, це однозначно факт. Тому потрібно зберігати холодний розум, потрібно всім союзникам вести активну співпрацю і долучати якомога більшу кількість гравців для того, щоб можна було протидіяти або Росії, або ті вісі зла, все ж таки, якщо вона може сформуватися. Ну і не допустити, щоб наша світова цивілізація поринула в хаос і в такий от відчай, який, скажімо, паралізуватиме ті країни, які все ж таки відстоюють адекватний міжнародний порядок. Тож я думаю, що Україна незабаром побачить нові позитивні сигнали в свій бік, тому що
зараз все залежить від того, як відбуватиметься ситуація в Україні. Тому, власне, ми бачимо, як часто зараз нашу державу відвідують як наші західні партнери, так і навіть представники Піднебесної, адже тут зараз ми фактично опиняємося біля точки неповернення в контексті майбутніх геополітичних розкладів. І головне, щоб цю точку можна було пройти так, щоб все-таки людська цивілізація рухалася в позитивному напрямку, адже якщо цього не станеться, то це матиме катастрофічні наслідки для всього людства. Почули вас, пане Станіславе, маємо вже завершувати, але я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт міжнародник, був з нами на зв'язку. На цьому у мене сьогодні все. Я дякую за вашу увагу. Спасибі, що були разом із нами впродовж останніх 2 годин. Далі нетривала пауза, а потім зустрічайте в цій студії моїх колег. На все добре і бережіть себе.